Гей, привіт, друзі, з вами Антон, це канал UA Let's Play. Ми продовжуємо проходження Hogwarts спадок. Отже ж, минулого разу ми з вами розгадували таємницю. Правда, як на мене, ми до кінця її не розкрили. Таємницю прокляття захворювання сестри Себастьяна. І це, здається, мені пов'язано з Ancient Magic, тобто стародавньою магією, чи древньою магією, як вона там правильно називається. І на тому поки що все. Ми ніби ту історію до кінця не завершили. В нас є два основних завдання. В нас є вау, у нас ціла купа побочних завдань. І, да, в мене одне, якщо ви не встигли помітити, одне нововведення. Я трошки пошуршав по інтернету, і, як бачите, мені вдалося повністю перекласти гру українською. Тобто нашою солов'їною. Правда, окрім озвучки. Так, пропоную зустрітися, мабуть, з Себастьяном. Але перш ніж з ним зустрітися. Хоча давайте з нею зустрінемося. Спочатку. Чому так? Тому що, нам треба телепортуватися в той сраний Хоксміт, попродавати купу зайвого лайна. А потім ми будемо рухатись далі по завданню. Нам, в принципі, не важливо, до якого торгаша йти. Нам головне йому збути все непотрібне. Варто би трошки позбирати грошеняток, бо ми, як то кажуть, трохи на мілі. Ось тут показує якісь монетки. Де тут вхід? Ага, ось. Здоровки. Так. Є, можемо продати. Продаж. Можемо продавати сміливо все. Бо у нас ніби вдягнене найкраще. Так, є. Ну. Тепер хоча б трошки маємо якихось грошеняток. Правда, і то це не є дуже багато. Нам треба куди більше. Тут злетіти не можна. Так, 600 метрів. Я, правда, не знаю, куди це нам треба. Зараз можемо відкрити карту. Та й глянути, може там у нас поруч є якась ТПшка. Пересунутись. Це назад в Хогвартс. Добре. Хогвартс. І де завдання? Он там. Це у дворі, я так підозрюю. Ось так. І ось так. Нащо дурною бігати і тратити час? Погоджуєтесь? Зараз ми швиденько до неї доберемося. Подивимося, що вона від нас хоче. Зробимо її завдання, і потім пропоную рухатись, закінчити історію з Себастьяном і далі братися за основний сюжет. Так. Ось, нам сюди. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community.
He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I'm not convinced you need to worry. Perhaps your uncle's been delayed, and surely he can take care of himself. That's exactly what Professor Weasley said when she forbade me from leaving the grounds to look for him. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. На здоров'я. Uncle Roland would never leave me to worry like this. The only reason... Та все, не переживай. Зараз ми знайдемо твого дядечка. Да, є певні невеличкі помарки, але, як на мене, я думаю, що ми справимося. Так, до речі. What am I missing? Так. Блін. Треба поміняти. Ми вже знаємо, як з цим... Як з цим діяти. Ну. Так покажи мені. Ага. Ця курва тут стоїть і нам заважає. Ясно. Можемо не підходити. Пішла в сраку. I hope Adelaide's Uncle Roland is all right. She seems very worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Да, я вже думав, що вони зараз знову будуть битися. Так, ми виходимо на вулицю знову. Такий звук був спочатку, ніби хтось пробку з одного місця витягнув. Що ж, в принципі, нам недалеко. Того, в принципі, не буду відкривати карту. Думаю, так, доберемося. Та й щось в мене підозри, що... І я щось підозрюю, що все одно не буде можливості прям поруч там телепортуватися. Так, пропоную розібратися з цими. Досвід зайвим не буває. What have you done? You've done quite a marvelous strike. Лови, чмонька полосата. От шкода, що немає... що автоматично після того, як ти вбив одного з суперників, воно автоматично тебе не переключає на наступного. Тобі треба бігати, розвертатися, розвертати, бляха, цю кончену камеру, вибачте на слові. І шукати, блін, того наступного героя. І головне, що коли ти намагаєшся увернутися від атаки наступного ворога, ти не можеш нормально увернутися, тому що ти просто можеш на неї тупо налетіти. Бо тобі камера не показує, де знаходиться твій суперник.
І це реально, ну куди ти лізеш, вилупок дурний? Тобі камера не показує, де знаходиться твій суперник, і просто, коротше, ну, як от тільки що було. You're gonna regret coming here. Ого. Your poaching days are over. Це був нежданчик, я його як. Та ж, блін, да, перелазь. Слабонько, слабонько. Тут якийсь прохід цікавий. Так, ці пташки мене не цікавлять. Йдемо далі по завданню. Все. Відволіклись, побігали, потішились і досить. Давай прискорення, вали. Ага, все, знайшов. Could this be Mr. Oakes' campsite? And what have we here? Another human. Glacis! Ах ти ж йоптіть. Confringo! That was meant for me. Glacis! Much Now to find out what happened here. От і все. Швиденько ми з ними розібралися. Так, тут все, що я знаходжу, гірше, гірше, гірше. Я думаю, тут вже не лишається... Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Я ніби бачив десь ці ворота. Mr. Oakes' trade journal. Так, це нас не цікавить. Revelio. Тут ми були всередині. Ніби. Да. Тут більше нічого немає. Ай. Нема що тут більше шукати. Валимо далі. Ну, використати... Як її, курва, використати? Тут вона. Ох, божечки. Чесно, в мене... Я не дуже можу пригадати, де знаходиться. Може знаходитись оця точка. Попри гори, кудись, в якусь жопу. Може тут десь. Можливо.
У мене чомусь є підозра, що це може бути тут. Але не факт. Ці якось можна повернути. Масштаб, ні. Де бляха-муха? Зміна карти, ні, нас не цікавить. На тебе би бляха шлях трафляв. І неможливо кут змінити. Де ті ворота шукати? Окей, пропоную, коротше, почати звідси. У мене підозра, що це можуть бути саме ці ворота, але не факт, не факт. Сподіваюсь, у нас цілий випуск не піде на пошук цих воріт. Оп. Де той, курва, замок? Курва, замок. Ти де? Ні, то Hogwarts. То щось не то. Тут теж не то. Це не то. Де воно може бути? Бо що я ніби ясно бачив, що тут якийсь замок ніби був по карті. Чи я щось сплутав, блін? If we can't even agree on something amongst ourselves. Так, ми походу повернулися на те ж місце, де ми їх розклали, да. Окей. Ну, якщо так, по дорозі йти і... A rock formation. That's the first landmark on this map. Now to find the crooked tree. Яке дерево, бляха, я прослухав, я не читав, що він там терендів. Сюди. A crooked tree, just as the map said. The crumbling tower shouldn't be far from here. Вежа, яка вежа? Ну, вежа має, якщо логічно, вежу має бути видно, вона має бути висока. О! Я підозрюю, що нам сюди. What do we have here? I may have more luck higher up in the keep. Оп. Та ж, блін. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Да, ми знайшли. Я, правда, думав про зовсім інше місце. О, цікаво, троль. О, і троль є. What's that? Aha! There you are! Де ти? Ходи сюди. You won't give У шльопак. student from the town. Think you're clever, У шльопчик. Зараз ми підемо. No witch or wizard. Розберемося з тролем. Ай. Perhaps not the best. На.
Confringo. Potato. На! Прям по твоїй довбешці. Defendo. Confringo. Confringo. Potato. Defendo. Confringo. Ось так. Confringo. Тепер тролі для нас взагалі як то сімушки. Щолкаємо їх як має бути. Текс. Рухаємося. This castle's Not quiet enough. Confringo. Ось і усьо. Швиденько їх розшльопали. Ага, він, значить, під нами. Тут немає нічого. А ця хір не прибивається, я пам'ятаю. Коротше, можемо спокійно летіти вниз, давати їм піздюлей. Ей. Incendio. Ах ти ж, блядь, як ти підкрався, не... Confringo. Incendio. Defendo. Піська така. Someone's here. Confringo. І все. This. Not a party to attend by myself. Ух ти, скільки мене збирали цих пляшечок. Вже 22 пляшечки, слухайте. What will we find in here? Що це за звуки такі? Ну, ми, в принципі, тут були, ми цю місцину знаємо. Somebody there, an intruder. Блін. Confringo. Incendio. I shall have been here. Та, блін. Головне, що увертався. Confringo. Наступний. You are terribly outmatched. Surely you... Так, як до нього добратися? Confringo. Вилези, вилупок, дурний, блін. Glacis. Confringo. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. Ranrock has fooled you all, to your demise. Aloha Mora. Є. Incendio. Вибачте. Трохи щось у горло першить заразу. Так. Rebellio.
Все, тут більше нічого немає. Такий цей один сраний сундучок. А, ні. Ух ти, якась біла мантія. А ну, перевіримо. Будемо як Гендальф сірий. 56, а в цьому 54. Експілярмус. Ну, не знаю. Виглядає досить дивно. Ей, шукаємо. Word is worthless. Бам! Prisoner owes us the metal we will... Incendio. Наступний. I won't rest until you're dead. I will make Так, треба з стрілками розібратися. How to run. You won't get me... I won't rest until you're dead. Defender. Що ж, друзі, вибачайте, в мене була така технічна, певна, неполадочка, але вже, в принципі, вирішили. Все добре, так що можемо їхати далі. Будемо шукати того дядечка. Тіточку. Неважливо. I wonder if Adelaide's uncle could be down there. Easily diverted. Protego! I'll cut you from shoes to shackles! Defender! Stop avoiding me! You can't stop us! Confringo! Not quite! Glacius! Prepare to surrender now! Та ти ж, блядь, дивись. Defender! I will make you pay! Придурок чи що, бляха. От коли не треба, він той щит, бляха, піднімає. Ну ти дивись на нього. Ще раз вибачте, сьогодні якийсь не мій день, мабуть. Where could it be? Що ж, дядечка ми знайшли. Він, що він хоче? Якісь палички хоче, щоб ми йому, блядь, притащили. Дід, мабуть, взагалі йобнувся головою. This must be Mr. Oakes's wand. Perhaps now he can set himself free. Що ж, ми вже тут всіх, як то кажуть, порішали, так що можемо спокійно бігати як хочемо і де хочемо. Щось сьогодні ОБС взагалі як сказилося, не хоче працювати на відріз. You did it! I found my wand and... Wait, you're a student? Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. Well, how did you find me?
I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. They overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblin stole every canut on me. All I can say is thank you, truly. I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him. В смислі? Ні, ви бачили? Звільнили, він знову тут був і пах і зник. Revelio. Це що тут за цього, як його? Колдовство. Тут більше нічого немає. Можемо, коротше, звідси валити. Більше тут ловити немає що. Ті грибочки нам нахер треба. У нас їх і так вдосталь. Що ж, як і казав, що ми з цим завданням розберемося. Тепер можна приступати спокійно до Себастьяна. Не буду якось перекривляти його ім'я, бо це неправильно. Завдання. Нам треба ще повернутися в Фліпендо, віддати і вивчити. Ну, віддати, тобто завдання і вивчити саме заклинання. Йдемо говорити із Себастьяном. Де він там? Де він? В Гогвартсі. Гогвартс. Ні, це якесь основне завдання. Ага, Себастьян у нас тут. Ну, давай сюди. Ліньки бігати. Легше так. Так, ОБС, дивись мені. Третій раз мені таку херню зробиш, я тебе к'єбіням видалю. Так. Нам показує чомусь сюди. Вгору. Сюди. А, ми майже поруч. Ти диви. Це не то завдання. Нам сюди. Які, блін, бойові ці. Боже, і тільки зараз ти відкрив. Я, бляха, 300 разів пробігав попри цю залу, і тільки зараз відкрив ось це. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about?
He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Нарешті, Perhaps I've spoken бляха-муха. out of turn. Ominous's family history is personal to him. Можливо, переклад місцями недосконалий, про це попереджали на сайтах, але в решті частині, як бачите, він чудовий. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus Curse? What does the Cruciatus Curse do? It's known as the Torture Curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Пошвидше би він придумав. Мені б ці заклінашки не завадили. Нарешті можна буде вивчити бляха темну магію. Нарешті можна буде використати Авада Кедавру. А не всякі лівіаса. Що ж, збігаємо, здамо завдання Фліпенду. І можна рухатись по сюжету. Ні, ну рілі, як на мене, бігаємо всяку чуш вчимо, вивчити цікаві заклінашки не можна, бачите. Все ніяк не дає вивчити. І тим більше. Ой, друзі, продовжимо далі. Що сьогодні ОБС взагалі сказилося і, ну, чесно, парить мозок по повній. Головне, що нічого не змінилося. Все з налаштуваннями так само, як і було. І тому подібне. А шмалить мені мозок, дай Боже. Буду ліпити випуск. Ліпити і ліпити. Perhaps a hybrid. I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go.
Переклад тут прям дослівний. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Ти рендиш багато, жінко. Wonderfully done. If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here. House, just look at that. You're a natural. Ну от і все. Добренько, тепер можемо рухатись по сюжету. Це в нас що? Не знаю. Давайте почнемо з астрономії, а потім перейдемо сюди. Якась висока фортеця. Ну, просто по рівню розвитку тут 16-й, там 17-й, хоч в нас набагато вищий рівень, але тим не менш. Так, це воно, здається, в Гогвартсі знаходиться, це завдання. Так що, думаю, можна не телепортуватися, а просто пробігти. Куди нам треба. Так, сподіваюсь, бігати небагато доведеться. Ай. Нам сюди. Теж біжи, давай, божечки. Сюди. Боже, багато бігати. Треба було телепортуватися. Але я думаю, ми вже більшу частину шляху пробігли. Тому, думаю, вже немає сенсу телепортуватись. Так вже добіжимо. Ей. Why do we have to take astronomy? It's not even magic. Є. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You Що won't за find the глюки? mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Якісь глюки з грою. Бо відеокарта всього лиш на Still don't have your own. You 53% can't be the зайнята. new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Це він сфокусувався, та ж Now, I ніхіра не expect видно all of там. you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Hello.
I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Try to put off my stargazing as long as Іде спуск. I'm serious, and my hands Ага. are too cold to use a telescope. It's a dog, isn't it? Confringo! This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night with Hey? The perfect night for... Oh, hello again. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. All right, I suppose I can go with you. I hope it's worth it. It will be. Trust me, I have read practically everything there is to read about this. It should be brilliant. Shall we? Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as... Я хіба не знаходив цю ванну As I в клітці? Confringo! Revelio. Так, павутиння. Зараз ми це павутиння пехнем. Ой. Confringo! More cobwebs.
You don't think any spiders might be lurking about? Oh no, not this close to school, Amit. I think you should do the honors. Go on, try it out. Revelio. Ну, давай, трендюхай сюди. Використайте астрономічний стіл як? Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Блін, не можна вийти. Why are you so fascinated with stars? I suppose because there is so much to learn about them. I mean, there is plenty to learn about a lot of subjects, but astronomy seems limitless. Always something new being discovered. They are forever discovering new moons and stars. In fact, they discovered a new planet just 50 years ago. Actually, that's all I wanted to know. Oh, very well then. Lumos. Ну і що з цим столом робити? Ага. The constellation should appear near the center of your view. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Є. Склали. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Whatever you say, Amit. Whatever you say. Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Все. Урок астрономії завершено. Never. Так, і в нас лишається ще одне завдання. Воно у нас по карті хто зна де, правда, знаходиться. Але нічого, у нас є чудова ТПшка. Хоп, і ми вже там. Сподіваюсь, це завдання буде цікавіше, ніж оця астрономія. Опа, а от. І я, от, до речі, спершу думав про ці ворота. Як не дивно. То, що були на карті, якщо пам'ятаєте, з попереднього завдання. Не про астрономію, а про пошук того дядечка. І да, нам пора закруглятись. Наш час, на жаль, вичерпано, друзі. Але, як на мене, ми навіть багато встигли.
Як на один випуск ми зробили аж 2 побочних завдання. Ми зробили одне сюжетне, і ми, в принципі, рухаємося вперед. І в нас, я так розумію, скоро вже чекає вивчення темної магії. Хоч чогось ми вже нарешті дочекалися. Майже. Так що на цьому все. І, кажу вам дякую. Лишаємо відгуки, коментарі, ділимося враженнями. Сподобалось, не забуваємо класти вподобайку. Ну і основне, лишайтеся з Let's Play. Побачимося до нових випусків. Па-па!